Вітаю, і я зі Львова. Ми помітили, що карантин вплинув не тільки на вулиці наших міст, які порожні, а й на курс валют, який стрибає неначе градусник у хворих. Ми більше будемо говорити сьогодні в ефірі про те, що чекає Україну та світ після боротьби з коронавірусом, адже це не менш важливе питання. І я знайомлюсь з гостем нашого ефіру сьогодні. Це Олександр Мирний, народний депутат України 7-го скликання. Ми вас вітаємо і питання до вас, чи можна вже ставити якісь прогнози про те, що буде з економікою України після того, як ми поборемо цей вірус? Звичайно, ставити прогнози – це найлегше. Ви помітьте, що у нас завжди найуспішніші – це експерти, які спочатку пояснюють, що буде, а потім пояснюють, чому не збулися їхні прогнози. Але якщо більш серйозно, то зрозуміло, що економіка зміниться. Зараз величезний удар буде нанесений по туристичним компаніям, по компаніям, які займаються наданням відпочинку, по компаніям, які обслуговують і промисловість, і не тільки промисловість. Зрозуміло, що все буде або відбудовуватися, або будуватися в іншій формі. І, на жаль, так як наші компанії, які працюють на внутрішньому ринку, ніколи не мають запасу міцності і завжди працюють на межі, в зв'язку з тим, що держава не створює умов для накопичення, розвитку і вкладання, створення нових робочих місць, а у нас держава займається постійно, можна сказати, вилучанням всього того, що наш бізнес заробляє, для того, щоб закрити всі ті питання, які недолугою політикою влади, причому будь-якої влади, постійно виникають, то це буде дуже важко відновлюватися, дуже важко. Ми зараз відкотилися, я думаю, що десь на рівень 13-го року, якщо вірніше, 14-го року, не 13-го, бо 13-й ще був рік достатньо успішний. Тому треба працювати, треба. Так. Ми вже більше про це будемо говорити в прямому ефірі, не будемо розкривати всі карти. Дивіться нас о 19:15, будемо говорити не тільки про загрозу від коронавірусу, а й економічну небезпеку, а також те, що відбувається на сході нашої країни. Запрошую до перегляду.